Наталя забіла, зайчатко та їжак. Як зайчатко з їжаком грались весело клубком. Зайчиха мама біля хати сиділа якось у садку і для синка, для зайченяти, плела панчішку в холодку. Панчішка, знай собі, плететься, така пушиста та м'яка. Вовняна нитка в'ється, в'ється і розвивається з клубка. «Ой, Леле, – каже враз зайчиха, – я тут сиджу собі і плету, а борщ кипить, і як на лихо збігає, мабуть, на плиту». І от вона побігла в хату і позабула під дубком свою роботу розпочату. Панчішку разом із клубком. Лежить клубок, лежить панчішка. Аж тут заходить у садок стрибайчик-зайчик, довгі ніжки, і їжачок, його дружок. «Поглянь, який клубок добрячий! Давай пограємось в м'яча!» «Ой, ні, не можна, це ж не м'ячик», – говорить злякано зайча. «Розгнівається мама дуже і мене за вухо поскубе». Їжак на те: «Не бійся, друже, я захищатиму тебе». «Бо я нічого не боюся, нікого слухать не люблю. Як хтось зачепить, вмить згорнуся і колючками поколю». І не послухавши зайчати, їжак схопив отой клубок та як почне його качати і перекидать через дубок. Клубок злітає вгору, вище, стрибає, наче справжній м'яч, а їжачок гукає, свище, за ним ганяється навскач. Забувши страх, зайча сміється з веселих жартів їжака. А довга нитка в'ється, в'ється і розвивається з клубка. Клубочок зменшується швидко. Панчішки наче й не було. В кущах заплуталася нитка, все павутинням заплело. Зненацька вибігла зайчиха, і гру, побачивши таку, сплеснула лапками. «Ой, лихо! Та що ж це робиться в садку?» Їжак одразу схаменувся. І щоб не трапилось біди, колючим м'ячиком згорнувся. Та й закотивсь, хто зна куди. А зайченя за вухом чуха. Чи залишитись, чи втекти? Тут мама враз синка за вухо і почала його скубти. Отак скінчилась сказка наша. Зайчатко скривджене пищить, зайчиха в хаті варить кашу і досі сердиться й бурчить. А де ж їжак? Та що питати? Сидить, напевно, десь в кущі. Чи справжній друг він для зайчати? Про це вже скажуть читачі. Як зайчатко з їжаком гнались в лісі за жуком. Зайчата вранці йдуть до школи. Несуть в портфелях букварі. І не запізняться ніколи ці довговухі школярі. Стрибайчик теж виходить з дому, як і усі малі зайці. Він у костюмчику новому і в чистім білім комірці. Біжить зайча по лісі швидко, щоб не спізнитись на урок. Коли це раптом, хто зна звідки, іде назустріч їжачок. Ніяких зошитів чи книжки чомусь немає в їжака. Він на травиці, як на вішках, веде рогатого жука.
Та тільки впертий жук не хоче слухняно йти за їжаком. Хоч то й листком його лоскоче і підганяє батіжком. Ого, який жучище в тебе! А що ти хочеш з ним робити? Цього жука привчити треба. Він буде возика возить. А жук уперся і ні кроку. Вчепився лапками за мох. Ану, заходь з того боку, та й поженем його удвох. Забігли друзі справа і зліва. Рогач ні з місця й поготів. Образився, загув із гнівом, рвонув травинку й полетів. «Держи, лови!» Книжки зайчачі розсипалися по землі. Біжать, гукають нетерпляче, підстрибують приятелі. А жук туди-сюди проворно серед густих кущів снує. Хоч високо злетіти вгору йому травинка не дає. Захекане, усе спітніле, за рогачем біжить зайча. Через струмок стрибає сміло, от-от впіймає втікача. Та жук нарешті скинув пута, помчав, мов куля, через яр. І про свої книжки забуті аж тільки тут згадав школяр. «Ой!» – скрикнув він. «Котра година? Ми запізнились на урок!» «Та я ходжу на другу зміну!» – недбало каже їжачок. Крутнувся він на одній ніжці, не став на зайчика чекати, і геть подався по доріжці нової забавки шукати. Стрибайчик, весь брудний, подертий, з'явився на шкільнім дворі, коли вже на урок четвертий ішли з перерви школярі. Ой, сором зайчику малому, лунає сміх з усіх кутків. А вчитель каже: «Іди додому і не вертайся без батьків». «Напевно, вам шкода зайчати? Але по правді, як не як, хто в цій пригоді винуватий? А вже ж не жук і не їжак». Як зайчаті на біду, щось зросло в його саду. В кутку зайчачого садочка низинка затишна була. Там під кущами в холодочку якась диковинка зійшла. Прибігли в той куток зненацька стрибайчик-зайчик з їжаком. І бачать, кульки чудернацькі з-під листя випнулись рядком. «Що це таке? Не розумію!» – говорить зайчик їжаку. «Якась кумедна чудосія зростає в нашому садку!» Їжак примружив очі хитрі. «Бач, – каже, – просто із землі зросли на вільному повітрі чудові м'ячики малі. Це, знаєш, діло незвичайне. І сталося перше тільки тут. Ти напиши про це негайно у науковий інститут. А сам щодня вставай раненько і воду лий під ці кущі. Тоді із м'ячиків маленьких футбольні виростуть м'ячі. Оцю невидану рослину тоді назвуть твоїм ім'ям. І ти на всі ліси й долини славетним станеш зайченням». Почувши це, стрибайчик радо гукнув «Ура!» на весь садок і став виконувати поради, що надавав йому дружок. Він під кущами всю травичку навкруг тих кульок прополов, цебром тягає воду з річки і поливає знов і знов. Ось день пройшов, минає другий, м'ячі зростають на очах, стають товсті, великі, круглі, червоні в білих крапочках. Не встигла третя ніч минути, а по дорозі через міст вже їдуть вчені з інституту, одержавши стрибайчин лист. Під'їхали. Ідуть до хатки.
Стрибайчик вибіг їм навстріч. «Ану, показуй нам, зайчатко, яка тут в тебе дивна річ!» І от, пишаючись страшенно, гостей стрибайчик в сад повів. Поважно йдуть борсук учений, лисиця і двоє ведмедів. Біжать і всі зайці до саду, щинивши галас на весь ліс. А їжачок тупцює ззаду та ще й хихикає під ніс. От зайчик наш перед юрбою підходить до кущів отих, розвів гілки перед собою. «Дивіться», – каже, – і затих. Стоїть і лупає очима. «Та що ж це сталося вночі?» В низинці вогкій перед ними, м'ячі, вже зовсім не м'ячі. Немов зонти на довгих ніжках, вони тепер стоять усі, такі червоні, в білих бризках, блищать у ранішній росі. І раптом сміх рознісся дзвінко, і залунало із юрби. «А це дивинка так дивинка! Це ж звичайнісінькі гриби!» Вчені кажуть. «Як не сором! Ти що, зайча, глузуєш з нас? Якимсь поганим мухоморам чи варто приділяти час?» Ще довго сміх лунав у крузі. Всі потішались над зайчам. Нарешті залишились друзі – їжак та зайчик сам на сам. «Це ти мене підвів, їжаче!» – сказав стрибайчик. «Тільки знай, тобі цього я не пробачу, і нашій дружбі нині край!» Зареготав їжак байдуже. «О, хоч би й так! Хе-хе-хе-хе!» І тим скінчилась їхня дружба, і розійшлися їх шляхи. Як стрибайчик під сніжком помирився з їжачком. Прийшла зима, летять сніжинки і стелять ковдри по землі. Вдяглись у білі одежинки зайці великі та малі. Зайчатам весело та любо на саночках спускатись з гір. Їх добре гріють теплі шуби, морозам злим наперекір. Ось покотився на лижах зайчик, спустився з гірки, подивись. Та це ж знайомий наш, стрибайчик, що з їжаком дружив колись. Змінився він навдивовижу і став розумним та метким. І вчиться добре, і на лижах нікому не зрівнятись з ним. От він згори злетів щодуху, на другу гору спритно вліз, насунув шапку меж вуха і навпростець пробіг у ліс. У лісі сплять під снігом клени, жовтіє листя на дубках, стоять ялиночки зелені в пухнастих снігових шапках. Біжить стрибайчик тихим лісом і раптом бачить на бігу щось темне під горбочком лисим, ледь-ледь ворушиться в снігу. Стрибайчик до горбка під'їхав, розкидав лапками сніжок, а там лежить і ледве диха нещасний, змерзлий їжачок. «Ти що тут робиш?» – зайчик скрикнув. «Ведмідь мій домик розвалив, зламались двері, стіни, вікна. Не знаю, як я сам вцілів. Тепер притулку я не маю. На дворі ж холодно, зима. Крізь колючки мороз проймає, а шуби теплої нема. Напав на мене кашель, нежить. Я, мабуть, зовсім пропаду. Мені ж узимку спать належить, а не гуляти на льоду». Тут їжачок плачем зайшовся. І позабув стрибайчик вмить, що розсварився з ним назовсім, і клявся більше не дружить. «Ходім до нас», – гукнув стрибайчик. «У нашій хаті місце є,
і хліба знайдеться окрайчик, і ліжко дам тобі своє. А мама пироги пектиме, варитиме нам киселі, і проживеш ти цілу зиму, і не голодний, і в теплі. Тоді на нього вдячним зором їжак поглянув і сказав: «Мені тепер самому сором, що дружби я не шанував. Та все вже піде по-новому, кажу тобі, як чесний звір. Хорошим другом в школі і вдома для тебе буду я, повір». І друг потиснув лапку друга, ще й міцно так, як тільки міг. Тим часом розгулялась хуга, змітать в замети стала сніг. А сніг той з неба так і валить, не дійде з лісу їжачок. Аж ось санчата з лижних палець та із соснових гілочок. «Сідай, їжаче, та не падай!» Стрибайчик впрягся в саночки і крізь завісу снігопаду помчав на лижах напрямки. Отак до заячої хатки через лісок, через лужок добрались вдвох мале зайчатко і їжачок, його дружок. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк. Якщо не сподобалось, тоді дизлайк. Підписуйтесь на канал «Світ казок» і не забудьте натиснути на дзвіночок. До зустрічі!